Із усіма урочистостями у селі Біла Криниця, що біля Рівного, відкрили Центр безпеки громадян. Він є перший на Західній Україні. Тут будуть працювати добровольці, рятувальники, поліцейські, а з початку наступного року і медики. 12 вогнеборців та дільничий поліцейський вже приступили до роботи. Пожежники проходили спеціальне навчання за кордоном, аби працювати тут. Пішов сюди добровольцем, всі хлопці йдуть молоді. Так само захотілося працювати. Люблю техніку, люблю людям добро приносити. Краще без пожеж, без цього всього, але хай воно має бути в нас на території громади. Це для людей. Це не тільки для нас, це є для людей. І ми мусимо підтримувати їх і рятувати. Про потребу у селі такого центру розповідають і місцеві жителі. Мовляв, коли викликаєш екстрену службу, вона приїжджає в середньому за 15 хвилин, а цей час може бути надто довгим, аби врятувати життя. Тому надіються, що завдяки Центру безпеки ситуація зміниться на краще. Ми живемо в такому світі, де безпека – це в першу чергу, і як дітей, як громади і всього. А ми не могли не прийти і відповідно не побачити, що, як тут робиться. Що для того, тому що громаді треба буде так само допомагати. У центрі безпеки є гараж для спецавтомобілів, спальня для працівників, які чергують, відповідні шафи та парти для навчань. До слова, ідея створення центру безпеки з'явилася ще 2 роки тому. Як тільки фірма-підрядник виграла тендер, розпочалося будівництво. В той час добровольці, які захотіли поповнити лави рятувальників у центрі безпеки, проходили навчання у Польщі, а також у головному управлінні ДСНС в Рівненській області. Фінансування будівництва нашого центру безпеки із державного нашого бюджету, тендерна пропозиція 2 мільйони 900. Власне, на сьогоднішній день всі кошти реалізовані, і Центр безпеки, будівництво закінчене. За словами голови, Біла Криниця хоче об'єднатися з навколишніми селами у територіальну громаду. А Центр безпеки є однією з передумов у реалізації цього. Дарина Гапонюк та Юрій Кобів. Новини Рівного.